changes. Life. Великий привіт, мої дорогі глядачі! Я рада вітати вас на своєму каналі. Запрошую вас до себе в гості в своє нове відео. Якщо ви ще не підписані на мій канал або зайшли вперше, буду дуже рада і вдячна вам за вашу підтримку, за вашу підписку на мій канал. Будемо з вами знайомі і будемо дружити. А сьогоднішнє моє відео буде осіннє мотиваційне відео. Відео буде цікавим, залишайтесь в моїй компанії. Розпочинаю його зраненька, прийшли ми до лісу. Це було вже по 6 або навіть половина 7. Так, з самого ранку ми вже тут були в лісі, тому що сьогодні я запланувала роботу зробити коло дому. У мене трошки так назбиралось роботи, хочу її всю сьогодні зробити. І вже після обіду ми хочемо ще поїхати на прогулянку до Чехії. Кресяник також довго не спить, ми також повставали, тому що вже як встане кресяник, звичайно, доводиться і нам вставати. Тому вирішили даремно не сидіти вдома, піти на прогулянку до лісу і заодно подивитися, чи є грибочки, можливо є, назбирати, будемо щось готувати з них. Загально ми думали, що ми будемо там одні, але було багато людей, які там ходили, також збирали грибочки. Ми не розраховували назбирати їх багато, тому що ліс дуже маленький, в загальному там нема так де розігнатися і ходити, збирати. Але в загальному подумали, що якщо вже йдемо, щоб даремно не ходити, можемо подивитися, чи є вони і, можливо, щось знайдемо. Збирали 7 грибочків, ось, небагато, але на обід, наприклад, до картопельки посмажити буде. Можна пообідати. Один грибочок навіть знайшов кресяник і показував пальчиком, що ось тут росте грибочок. Дуже люблю збирати грибочки, і для мене також дуже важливо, щоб ми з сім'єю проводили більше часу спілкувалися, також з дитиною бавились. Ось. Тому стараємось якнайбільше, як є можливість, якнайбільше цього часу проводити разом. Показую вам клубніку, багато зеленої клубніки ще є. Якщо буде тепло, сонечко, вона буде достигати. І в загальному, навіть якщо вона не почервоніє так достатньо, то все одно навіть такий оранжевий колір клубніки, якщо буде, вона буде все одно солодкою. Вона не є кислою, вона є солоденька, навіть якщо вона не дочервоніє до свого рівня. Прекрасні вуса пустила, довгі. Зараз у мене буде ось таке завдання пообрізати ці вуса. Повибираю я найбільші вусики, ось ці з клубніки, і буду їх розсаджувати. Поки немає таких холодів і по прогнозах у нас буде ще навіть 19 градусів тепла, тому хочу я посадити, щоб ті вусики прийнялись, тому що потім як буде холодно, то вже не прийметься, вона не буде просто рости. Тому потрібно зараз розсадити, коли є погода ще, щоб воно все ось вросло ще в землю, ті вуса, так, ті саджанки, і можна буде потім на зиму їх пообрізати, і на весну вони вже будуть випускати нові листочки, тому що приймуться. Підлила клубніку, і також ця ще червона була, я її пообривала. Подивіться, скільки у мене ще є тієї червоної клубнічки. Ось, хоча вона дрібненька, в загальному різна клубніка є, і дрібненька, і така грубша, але немає різниці, смак від цього не змінюється. Також подивіться, яка у мене рясна малина, я також буду її обривати. Сьогодні дуже гарно росте, ми її пересадили і вже 2 роки, як вона ось тут у нас росте. Дуже задоволена цією малиною, також вона дуже довго родить. Ще у нас була малина рання, але вона якось дуже швидко закінчується, тобто кілька разів там позбираєш з них ягоди і все, ростуть великі кущі, а малини немає. Тобто такою ранньою малиною я якось не була задоволена. Оце у нас пізня малина і вона прекрасна.
І перше, що я вирішила зробити, це посадити саджанки клубніки. Я вже їх пообрізала, ті, що були більшими, красивими, такими гарними, здоровими. Пообрізала собі ось і буду їх садити в горщики. Буду садити по 3 саджанки в один горщик. Спочатку в горщики вирішила понасипати землі, щоб мені було зручніше. Пізніше все одно потрібно буде досипати, коли я посаджу ті саджанки. І тоді вже буду садити їх. Якусь спеціальну землю для клубніки я не купувала. У нас звичайна універсальна земля, яка підходить для посадки фруктів і посадки овочів. А щоб клубніка добре росла, дозрівала, були ягоди, я додавала, звичайно, добрива. Ось 3 рази на сезон я додавала добрива до клубніки, перемішувала з землею, підливала, і так клубніка росте. В загальному добрива додаю я до всіх фруктових і дерев, і кущів, так, до винограду, до дерев, які в нас є фруктові, також до кущів, наприклад, чорниця окремо у мене є добриво, до чорниці окремо є до фруктових кущів, це до агроса, смородини, ось також є до малини окремо. В загальному ми купляємо такі добрива, трошки підсипаємо. Коли в селах було інакше, люди мали багато худоби, так було, що вигорнути з-під цієї худоби і вже розкидували по полях під кущі і так далі. Тепер люди не тримають худоби, немає такого добрива, тому доводиться купляти в магазині, а в магазинах все інше добриво. Напевно, за якістю гірше, ніж було колись натуральне добриво. Посадила я ось ці щепки клубніки, подивіться, скільки в мене вийшло, по 3 щепки в одному горщику, і в мене вийшло тут 20 горщиків. Чесно кажучи, я дуже задоволена, що стільки є клубніки. Знаєте, все-таки, що своя клубніка, це своя клубніка, і в загальному це такий прекрасний сорт, вона солодка, навіть коли ось зелена, вона в загальному є солодка, а коли куплена клубніка, вона інколи навіть не пахне тією клубнікою, тому дуже мені подобається, що я сама собі можу ось це все посадити, доглянути. Я розумію, що потрібно трошки підсипати, можливо, цим добривом, але все ж таки це є своє. Знаю, що зверху ти цю клубніку не оприскуєш, а невідомо, що там продають і що ти в кого купиш. І в загальному, що це за люди, як вони це вирощували. Попідливала я також цю клубніку, яку розсадила. Буде вона в мене стояти з другої сторони стелажа. Думала, що навесну чоловікові доведеться також ще один такий стелаж зробити, але ні, вона поміщається. Нехай стоїть ось з другої сторони. А вже далі, якщо б я хотіла ще розсадити клубніку на наступний рік, тоді ось потрібно буде, напевно, зробити все-таки стелаж, тому що вона, напевно, вже не поміститься. Це також буде залежати від цього, скільки буде ось цих саджанців. Це вже буде видно ближче до наступного року. Зараз я кошу ручною косяркою. Ця косярка в мене на батарею, 40 хвилин можна нею косити. В загальному в мене немає різниці, чи покосити звичайною косяркою спочатку посередині, так як вона дістане, або спочатку косити ось цією ручною косяркою. Я все одно знаю, що між туями велика косярка не зайде, тому все одно доведеться косити ось цією ручною, тому вирішила спочатку пройти з ручною косяркою. Крисяник також мені допомагає, весь час ходить за мною. Ще я випустила нашого собаку Джека. Джек в загальному не відходить від людини, яка ось з ним є, чи це чоловік, чи це я, чи це буде хтось інший. Він в загальному весь час ходив. Куди йдеш ти, туди буде йшов він. Він взагалі не відходить. Крок в крок він йде за тією людиною. І навіть коли я, наприклад, кошу, в загальному в нас так є, що ми, якщо знаходимося в себе на подвір'ї, так, на своїй території, ми випускаємо собаку, щоб він також походив, погуляв. Він в загальному не відходить, він все одно ходить за тобою, і мені інколи також перешкоджає, тому що ти хочеш пошвидше йти, щось зробити, а він ходить в крок, мусиш його відганяти від себе. В загальному це також немає такої роботи. Я кажу інколи, що ось собака мені більше навіть перешкоджає в роботі, чим мій крисяник, дворічний, дитина.
Зараз так, трава вже не росте швидко, як росла влітку, тому що влітку я косила кожного тижня, ось тому що трава виростала високою, великою і пізніше вже важко косити. Важко косити в тому плані, що доводиться весь час, коли косиш, так зупиняти косарку і з коша викидати траву, тому що кош дуже швидко наповнювався цією травою. А тепер можна вже косити навіть один раз на 2 тижні, цього достатньо. Ось тут я вам показую, як я вже покосила. У мене вже тепер займає менше часу, тому що трава менша і менше потрібно цього коша виймати з косярки, щоб викинути траву. Так, повільніше він наповнюється травою. Після цього, як я покосила, в загальному було дуже тепло, я навіть косила на короткий рукав, також тому що коли працюєш, то ще тепліше, ось і вже пізніше, коли я покосила, також оділась, тому що вітерець все-таки холодний осінь. І потрібно мені погромадити листя, яке падає за домом. Це ще мало листя, на наступний день було більше. У нас тут росте таких 3 дерева великих: ліщина, грецький горіх і аронія. Я коли громаджу листя, Крістяник дуже тішиться, дуже радується. Це стільки веселощів. Він забігає в ту купу листя, починає це все розкопувати, розгортати руками. Я йому, звичайно, говорю, щоб він це все не розгортав і не розкопував, тому що це прибираю і не можна цього робити, але він все одно займається своєю, так сказати, роботою, ось своєю радістю. Але в загальному я пам'ятаю, що коли була маленькою, також були такі великі купи листя. Ось коли мама нагромадила чи тато, то я також скакувала в ту купу листя і це все розгортала. Ой, дуже ми тішились, кидала тим листям. В загальному ми з сестрою також дуже бавились, і це все було також порозкидане. І мені також радісно дивитись, коли Крістяник радується, хоча він це листя трошки порозгортає, порозкидає, але стільки радості, скільки ти бачиш на обличчі дитини, просто немає вже з чим порівняти. Ось тут у нас дерево аронія. Було це дерево таким високим, навіть вищим ще було. І минулого року хотіла я, щоб його трошки підрізати, щоб підрівняти, воно акуратніше дивилось, тому що хочеться, щоб дерево не було таким високим, тим більше, що знизу дуже багато гілок, на яких не росла ця аронія, ті ягоди, а вона в загальному, в середньому росла на горі або посередині. І я подумала, що, можливо, коли ми обріжемо верхівку цього дерева, воно буде красивішим таким, ось, і вона буде краще росла, ось, тому що підрівняється, підріжеться. Але, як виявилося, аронію не можна обрізати, тому що ми обрізали минулого року, і в цьому році ягід взагалі не було, ні одної ягідки, вона навіть не цвіла. Ось, тому на протязі вже наступних років ми не будемо її обрізати, тому що, як показалось, що це нічого не вартує обрізати дерево, просто весь рік простояло без ягід. Ось, і просто деревно ми обрізали, а так могли мати якісь ягоди, сочки зробити, так як я роблю соки. З аронії вони дуже лікувальні є, і зимою можна додавати в чаї. В нас в загальному ще є закручена аронія в слойках, ми не випили її на протязі минулого року, залишилась вона, і в цьому році ще будемо мати там цей сочок, додавати собі в чаї, тим більше, що такі лікувальні властивості, ось всі ягоди, які мають, це дуже добре мати і дуже добре собі десь закручувати, зберігати на зиму, і в загальному можна пити на протязі всіх пор року, не лише зимою. Ось, тому ось показую вам дерево, воно знову виросло догори, пустило свої гілки також дуже і дуже високо, не знаю наскільки метр, напевне. Ось, і на наступний рік, якщо вона ще виросте, то буде ще вища, але нічого не поробиш. Уже як є, так є, будемо її залишати, не будемо вирубувати. Ось, нехай росте цей такий великий кущ, можна сказати, тому що це не дерево, я б не назвала, тому що дуже багато гілочок є внизу. Ось, обрізали ми ось так десь, як бачите, ось ця груба гілка є. Ось, і воно ось стільки ще виросло догори, це, напевно, 1 метр виросла догори ця аронія. Нічого не поробиш. Потрібно її залишити, нехай росте, будемо закручувати, будемо щось переробляти. Це ягід. Взагалі можна не лише соки робити, варення можна робити, якісь джеми, закручувати, різні настоянки і так далі. Ось, тому ось така ситуація в нас була цього року з цією аронією. І, звичайно, листя опадає, потрібно його
збирати зараз з горіха. Горіх у нас ось такий високий є. Ось і так збоку ще лісовий горішок росте. Такий звичайний грецький горіх і збоку є. Це лісовий горіх. Так, і також листя дуже багато буде падати. Зараз ще немає стільки листя, тому що все на дереві. Ну, але в загальному пізніше вже дуже багато листя з горіха, ви знаєте, і тим більше, що листя з горіха вже не можеш нічого нікуди дати, ні на город прикупати, тому що це недобре листя. Так. Це не є листя таке, щоб десь на городі прикупати, щоб був якийсь гній, якесь добриво. Ось тому це все потрібно громадити і викидати. Ось. І тут хочу вам ще показати город. Цей город вже я скупала, все зібрали ми, лишилась лише петрушка. Петрушка також така бідненька вже, і жовта, зелена, салатова. Ну, яка є, але щось тут трошки ще росте, тому залишила. Ось, і город весь в мене вже скопаний. В загальному, коли була мама і сестра, сестра мені допомогла скопати. В загальному вони мені дуже допомогли. Чекуся. Дуже мені допомогли навіть такий маленький город обробити. Ось і ось така ситуація в мене. І одразу Крестяник кричить, він не може натішити і нарадуватись, коли він на вулиці. Тому, коли я знімаю якесь відео і коли він коло мене, я просто не можу розмовляти, тому що дитина настільки радується, викрикає щось говорить по-своєму, що просто не буде мене чути. І ось так ми сушимо ще одяг, одразу вам покажу. У нас є вітер, воно все постягалось до кубки. Ну, в загальному у нас є ось тут такі шнурочки. Так, такі вбиті три кілка таких залізних, ось, і шнурки протягнуті, і тут ми вішаємо вже одяг. У мене ще переті, ще 2 прання там, тому що дуже багато одягу також накопичилось. Ось так у нас це все висить. Дуже мені зручно також мати щось такого плану, щоб повісити одягу, можна його повісити багато, шнурочки просто виміняємо і прекрасно все можна повісити. Виміняла я також шнурочки, вже в мене чистенькі, біленькі, виміняла, певно, місяць назад. Ну, в загальному ось так у нас також сушиться одяг на вулиці, якщо є тепло, якщо є погода, сюди виносимо. Можна також виносити якісь ковдри, подушки, все вітрити, тут положити собі зверху, також все прекрасно. Ой, добре, займаємо далі нашою роботою, ще трошки погромаджу. Там таке маленьке листячко і зроблю. Зараз вам покажу ті всі покупки, які ми сьогодні зробили. Були ми нас на ринку. Ось приїхали, тут в мене все є і з посуди щось. Також є і, сказати, туалетний папір, рушники паперові, і овочі, фрукти. Давайте почну з винограду. Виноград у нас 6 злотих на ринку був, без кісточок. Взяли ми такі 2 гілочки. Далі чесничок. Часник 1 головка 1 злотий, тут є 10 головок, тобто 10 злотих. І в загальному тут віддали ми 60 злотих. Так, і хочу вам пояснити таку ситуацію, що в мене, звичайно, був і свій часник. Я садила часник весенний такий на весну. І в мене є ось такий часничок, але вирішила також його посадити. І якщо я його візьму, посажу, то ми вже на зиму не будемо мати що їсти, тому що в нас грядка невелика, городу у нас коло дому небагато. Ось тому ось вирішила трошки докупити цього зимового часника. Цей на весну, що часничок, я його також почищу, посажу, а цей ми будемо їсти. Можливо, не весь, якусь, можливо, таку гілочку візьму, також посадити, попробую, який цей часничок буде, також його посажу. Ось. Ну, в загальному хочу і ось цей, що часник на весну садиться, і цей, що на осінь посадити зараз на осінь. Моя мама так робила в загальному і каже, що також добре все росте. Головне, щоб трошки так глибше посадити часничок. Ось така ситуація, тому докупила я часник, тому що якщо заберу цей, що на весну і має бути так садитись, тоді вже нам на зиму нічого не залишиться. Ну і для цього купила. Далі купили ми моркву. Морква у нас по злоти 50, була також по 2 злотих і була ще дешевша, така дрібніша. Вирішили взяти ось таку. Подивлюся, трошки залишу, трошки перероблю, поки ще продають люди у своїх таких господарствах.
які вирощують самі, тому краще зараз купити, тому що зимою вже в листопаді ціни попіднімаються і вже всі продукти будуть, звичайно, дорожчі. Тому потрібно користати, якщо є щось дешевше, потрібно купляти. Так само часник зараз по 1 злотому одна головка, а потім він вже буде дорожчий. Навіть вам скажу, вже ближче в листопад до зими, скільки коштує у нас часник, він дійсно дорогий. Був також перець болгарський червоний всього пана, взагалі він вже не дешевий, 6 злотих це вже така недешева ціна, хоча зимою він може бути і 8 злотих, 12 злотих, і ще дорожчий. В загальному по акції я його купувала по 4 злотих, але все-таки вирішила пару штучок взяти, тому що можна і рагу зготувати, і до борщику люблю давати, він в загальному твердий і в холодильнику ще полежить. Ось не потрібно одразу з нього щось готувати, тобто можна мати трошки про запас. Далі ось таку сковорідку купили, вже давно ми хотіли, збирались купити з грильом. Так, ось такі має ребра ця сковорідка. Ну і без олії можна тут смажити як гриль. І якщо хочеш звичайну сковорідку, то також наливаєш олію і можна смажити як на звичайній сковорідці. Ось і кришка є до неї. І взяла я в такому попельовому, так пепельний такий колір. Була також ще така чорна з білими крапочками, така як в мене є посуда, але захотілося трошки щось світліше, тому що темні кольори вже мені якось ось набридли на моїй кухні в посуді, і вирішила взяти ось таку світлішу ось сковорідку, такий пепельний колір. Ось як називають в Польщі. Тому взяли таку. 28 см має сковорідка. Ось вибрали ми трошки таку більшу. І вона на 2-300 літрів. Так, 2,3 літра. Ось ця сковорідка. Від фірми Зільнер називається вона. Далі купили ми рушники на кухню паперові. Так, рушники забагато не буває. Взагалі ми, якщо їдемо на базар, любимо купляти ось такі матраси просто. І рушників, і туалетного паперу. Дуже зручно, не потрібно пізніше хвилювати, що у тебе чогось там бракує. Взагалі краще взяти такими матрасами, один, другий, приніс додому. Якщо є місце, поскладав. У нас є місце, тому що кухня велика. Навіть на кухні я їх ось зберігаю. Вони в мене не стоять ні в ванні, ні по якихось інших шафах. Вони в мене стоять на кухні. Ось місце є. Вони не зіпсуються, а в загальному господарстві завжди вони пригодяться. Щось мити, витирати, ніколи їх не буває забагато. 12 злотих коштує одна штука, тобто тут ми дали за 72 злотих. Так, тут є 6 штук і туалетний папір 55 злотих. Ось, і тут є у нас 36 рулонів туалетного паперу. Також ось такий великий матрас. В загальному дуже зручно. І не потрібно потім ходити, коли закінчиться, дивитись, що в тебе закінчується папір, потрібно докупити. Так, один раз поїдеш, купиш таку більшу кількість, положиш, нічого не зіпсуєшся, а про запас вже маєш і не хвилюєшся. Переходимо з вами далі. Докупила я ось цей часник сьогодні ще. Один вид часнику зимового вже в мене є, також купувала. І один в мене є ранній весняний часник, який я садила в себе на городі. Сьогодні буду садити і зимовий, і весняний. Ось цих 3 види часнику. І зараз очищаю зубчики з цих 3 видів часнику. Просто поскладаю цих 3 види часнику в різні мішки, в такі кульочки, щоб було видно, який часник який, і не буду його просто перемішувати між собою, посаджу його окремо кожний. Коли вже буду садити, з мішочка буду висипати зубчики з часнику в миску, і з цієї миски висажу, пізніше висиплю з наступного мішочка, також висажу його, ну і вже 3-й вид також висажу. Тому зараз буду наводила також порядок з цим часником, добре його почищу, познімаю резинки, тому що ось ті головки всі в цих резинках, щоб не повилітали, не розпадалися. І зараз я наведу порядок, це все повикидаю, що лишнє. І підемо ми з вами вже садити часничок. 2 роки назад я посадила дуже багато часнику, в мене було багато зимового, також ось весняного часнику було багато, а минулого року посадила лише весняний часник, і у мене його було мало, тим більше, що ось ці головки чомусь не виросли, вони були дуже такі дрібненькі, маленькі, тому його маловато було ось.
І вирішила цього разу посадити трошки більше, тому що потрібно, щоб і на зиму був часник, також хочеться, щоб і на весну трошки ще був. Ну і осінь ще є, звичайно, будемо ми брати, їсти, ось використовувати в різні страви. І пізніше, коли буде сезон закруток, також цей часник, якщо є весняний, він довше лежить, зимовий уже м'який, а весняний він твердіший, він може полежати довше і пізніше, навіть коли є сезон закруток, можна його ще використовувати в ті закрутки. Показала вам ось такий городній інструмент, який мені буде допомагати посадці часнику. Не лише часник я саджу під нього, так робимо дирки і вже тоді в ті дирки вставляємо або квасолю саджу, або цибульку саджу, або часник. Ось дуже мені він допомагає, використовую його. Перед тим, як посадити часник, я також розправила землю, розпошила її і поробила собі рядочки, щоб мені було зручніше пізніше вибивати дирки для цього часнику. Досить у мене так багато вийшло рядочків часнику, 7 рядочків вийшло всього раннього весняного, 5 рядочків одного виду зимового і 7 рядочків другого виду зимового. Ну, стільки, скільки начистила я собі, стільки і посадила. Спочатку думала, буде маловато, але вирішила все висадити і подивилась, що мені достатньо буде цього часнику нам і щоб використовувати в різні блюда і також для закрутки. Садила я часник уже під вечір, ввечері у нас вже трошки холодновато робиться, вранці холодно, ввечері холодно, також вже були навіть приморозки вночі і на ранок. Ось. А в день в загальному дуже висока така температура, як на осінь, я би сказала, 18-19 градусів. Я коли косила, мені було дуже тепло, ходила я на короткий рукав, взагалі мені хотілося пороздіватись як влітку. Ну, але коли робиться робота, наприклад, на вулиці вранці або ввечері, потрібно вже щось одягти, тому що вже повітря не таке тепле. Християник мені дуже допомагав, показував мені, де я що маю садити, як я повинна там розпушити землю, в якій стороні повинна її розпушити, все показував пальчиком. Потім займався якимись своїми справами, грався з землею, грався якимись патичками, ну в загальному дуже також тішусь тим, що він собі знайшов якісь заняття, бавився і мені дуже не надокучав. Ось. І я змогла собі спокійно посадити цей часник. Ще мені залишилося скопати ось цю ділянку, тут небагато вже є. Вирішила це все перекопати, тут в мене все поросло травою, тому що всі ось овочі, які тут росли, я вже давно позбирала і це все заросло травою. Також в мене тут ріс щавель, я його перекопала, тому що він вже на мене 2 роки росте. Вирішила на наступний рік засадити свіжий. Оновити його ось, тому що цей, який у мене був, він був дрібненьким. Я посадила загусто, і тому на весну хочу посадити ще раз. І буду садити не так густо, щоб листочки були більшими і такими грубшими. Тому що якщо дрібненькі, це дуже незручно перебирати його, передивлятись, мити. Також потрібно закручувати чи до борщику ось зеленого готувати. Ну і в загальному дуже незручно, коли листочки дрібненькі. І тому вирішила це все перекопати уже, а на весну будемо вже цією діляночкою такою під плотом займатися садінням. Я зробила всю роботу, яку сьогодні собі запланувала. Чоловік прийшов з роботи і ми поїхали ще в Чехію. Як я вам казала, до Чехії їхати нам недалеко, 20 хвилин автомобілем. Приїхали ми сюди, сонечко було дуже яскраве, навіть було дуже тепло. Можливо, ви замітили, що ось йшов навіть хлопчик, він йшов на короткий рукав. В загальному люди були дуже одіті так тоненько, ми також не одівалися дуже, тому що також бачили, що буде тут тепло. Одяг тепліше, звичайно, взяли до автомобіля, але ми його не брали. В загальному було тепло, сонечко світило, температура була високою. Ми не приїхали сюди як туристи, щось розглядати, чимось цікавитись, просто вирішили приїхати, ось розвіятись, походити. Звичайне місто, ось як і всі міста, нічого такого особливого немає, нічого особливого не звертає увагу, так не кидається в око. Звичайна
Хороша погода, звичайне місто, можна походити, погуляти. Любимо ми кудись виїжджати або на вихідні, або навіть ось після обіду, коли хороша погода, до обіду можна також поробити якісь свої справи, чи вдома, чи коло дому, а вже після обіду поїхати собі відпочити і до вечора можна в загальному ходити. Ну, коли хороша погода, ми стараємось використовувати цей прекрасний момент і виїжджати з дому. Цей жовтий будинок – це міська рада. Ми знаходились в центрі міста Тішин, також фонтан є у них тут посередині. В загальному ви замітили, що людей багато немає, взагалі людей в центрі не було, тому що це робочий день був і ось нікого не було. Навіть з дітьми ніхто не гуляв. Більшості людей було просто йшли по вулицях, ось по тротуарі, можливо зі школи, можливо з роботи. Ось, але щоб в центрі хтось ходив, гуляв, не було. Також ми проходили ось таким парком. Тут протікає річка Ольза. Така велика ріка, також великий парк, і по другій стороні цього парку знаходиться майданчик для дітей. Діти зі школи також йшли на цей майданчик, напевно, у них була фізкультура, ось такий предмет, і вони, напевно, тут займалися фізкультурою. Багато чого є, різні турніки є для дітей, також різні ось такі розваги фізкультурні, в загальному діти вчились. А ми вирішили просто прогулятись, пройтись. Дуже багато листячка лежить жовтого навіть в нас. Я не побачила в Польщі ось стільки листя. Можливо, ми не були ще в такому парку. В загальному в лісі, коли були, стільки листя не було. Було багато сухого, але таке жовте, гарне листя, яке лежить тут, не було. Дуже люблю осінь, люблю золоту таку осінь, коли вона покриває нашу землю, дерева ось такими різними барвами, жовтими, червоними, оранжевими. Дуже красиво це все виглядає. Видно, що це осінь. І ще, якщо вона така тепла, бабине літо, дуже хочеться ось виходити, посидіти в такій тишині, в теплі, погуляти, провести час з найріднішими людьми. Найбільше радості було в Кресянках. Він постійно бігав. Він взагалі таке враження, що ні на хвилинку не зупинявся, постійно бігав, тішився, радувався, кидав це листя, знаходив якісь гілочки. Ось це листя перевертав з цими гілочками. В загальному стільки було у нього радості, активності, такого позитиву. Він щось і кричав, і говорив, і показував, придивлявся там до всього, що там якісь мушки, мурашки ось були, також нам показував. В загальному він також дуже багато енергії залишив тут, в цьому парку. Хочу ще додати, що сьогоднішній час, теперішній час, який ми маємо зараз, напевно, багато кого навчив цінувати свою сім'ю, цінувати те, що ми маємо, тому що залишилось багато людей, які тепер не мають своєї сім'ї, не мають найрідніших і найближчих людей. Можемо взяти для себе урок, що найважливіше це є сім'я в наші часи, навіть не цей дім, який ми, наприклад, втратимо. Що з цього, як ми будемо мати дім, якщо ми втратимо нашу сім'ю. Тому вважаю, що цей час дуже навчив багатьох людей цінувати людей, які є близькими. Кресянкові настільки сподобалось в цьому парку, стільки листя. Він постійно біг, кричав, викрикав щось, навіть не оглядався, чи ми йдемо за ним. А пізніше, коли потрібно було вже йти додому, він також не хотів виходити з цього парку. Дуже йому тут сподобалось, він би ще хотів тут бігати, проводити час. Ось дуже радувався, що є стільки листя, він може так побавитись. No. Бах, давай бах, рупа! Йо! Така!
Ти моляшка. Давай, варят маленький. Моє відео підійшло до кінця. Дякую всім, хто його додивився. Дякую вам за вашу компанію, за ваш час, який ви провели сьогодні разом зі мною. Надіюсь, вам сподобалось. Підтримайте мене, будь ласка, своєю підпискою. Мені буде дуже приємно. А я бажаю вам приємного дня і хорошого настрою. І до зустрічі в наступному відео. Па-па!